Доброго вечора. Прозвучали позивні студії телебачення «Тисманця» і у сторінці «Гість-студії». Я запросила свого колегу Богдана Нагорника. Отже, Богдана, я вітаю тебе у нашій студії. Добрий вечір. Я не випадково тебе запросила на цю нашу передачу, адже нещодавно ти отримав медаль, таку найвищу нагороду області, медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Отже, за що тобі дали медаль такої молодій людині і вже така висока нагорода? Ну, перш за все, ви гарно сказали молодій людині. Я для себе вирішив, що ця нагорода, ця медаль не є підсумком якоїсь праці. Я взагалі вважаю, що мені надто рано і не потрібно говорити про якийсь підсумок праці, говорити, що вже все зробив, отримав медаль і вже відпочивай. Скоріше, це, напевно, як і є головне призначення цієї медалі, це заохотити людину працювати далі, працювати, можливо, і ще краще. І тому для мене ця медаль, напевно, є тільки як стимул для подальшої роботи, а аж ніяк не підсумок. Звичайно, тут далися знаки мої праці в різних галузях. Найперше, це праця з дітьми. Праця з дітьми, адже я вже декілька років намагаюся за допомогою і всіх друзів втілити проєкт «Дитяче телебачення» в школі. Але тут не тільки йдеться про саме телебачення, а скоріше навіть навпаки. Ось цей останній рік показав і, напевно, наступний рік це підтвердить, що пора зміщувати акценти, пріоритети роботи з молоддю для того, щоб наші діти щось таке спробували робити, що раніше ще ніхто не робив. Тобто десь наш цей колектив дитячий, який я очолюю і за допомогою і телебачення Тисманця, і за допомогою і Тисманецької школи почав свою діяльність. Він вже розрісся в плані професійної діяльності, і я думаю, що ця нагорода є поштовхом для того, щоб ми наступного року знову розширили свою діяльність і рухалися далі. Так, але щодо роботи з дітьми, то це не тільки робота в галузі телебачення з дітьми. Ти настільки різноплановий, тобто берешся за різні проекти, робиш. І я би хотіла, щоб, ну тому що роботу на телебаченні твою знають, і роботи твоїх дітей бачать, і ти, ваші діти, твої, вірніше, вихованці, є учасниками різних фестивалів, і всеукраїнських, і міжнародних, і всюди маєте призові місця. Тобто роботу цю твою в цій галузі видно. Але крім того, ти ще маєш кілька напрямків роботи з дітьми. Я би хотіла, щоб ти акцентував сьогодні в нашій розмові на це увагу. Ну, перш за все, це наша співпраця із Францією, з Асоціацією друзів Анни де Гвіньє. Нещодавно буквально я отримав лист з Парижу, де отримав дозвіл використати фотографії з офіційного сайту з Парижу Асоціація друзів Анни де Гвіньє для своєї нової книги. Я практично закінчив книгу про Анну де Гвіньє, яка написана українцем. Це перша книга, яка українцем написана, бо до цього моменту в нас тільки перекладалася книга, зокрема, за такою моєю ініціативою була випущена книга «Оділь Готрон», яка була випущена у паризькому видавництві «Тріумф», а тепер буде книга наша. Десь анонсуючи, хочу сказати, що видавати, певно, буду і в нашому видавництві «Нова зоря» у Івано-Франківську. Напевно, не випадково, адже саме в Івано-Франківську ми отримали благословення владики Софрона Дмитерка ще більше 10 років тому. Але, знаєш, книга то є, видавництво книги, то є все ж таки треба і мати якісь кошти. Але ти такий, я знаю, по натурі альтруїст, тобто все робиш за свої кошти. Чи книгу теж будеш видавати за свої кошти, перш за чи все, будеш шукати спонсора? Ця книга, вона не буде така, якби суто тільки для приватного вжитку, для читання. Там, окрім короткого життєпису, який я буду подавати про Анну де Гвіньє, там буде і історія роботи гуртка Анни де Гвіньє в Україні, тобто нашого Тисманецької школи. І буде ще навчальний план, такі заняття, які ми проводили в церкві, заняття гуртка Анни де Гвіньє. Я думаю, що тут буде співпраця з інститутом післядипломної освіти нашим, Івано-Франківським. Я би хотів би це було так би офіційно, принаймні для нашої області. Тобто є надія, що тобі фінансово якісь заклади навчальні допоможуть? Не знаю, я не спираюся зараз саме на це, зараз такий час, і про щось планувати на предмет фінансів. З свого боку, це такий героїчний вчинок, бо, як правило, всі, хто видають книжки, ходять і збирають гроші. Ти все робиш за свої гроші. Ну,
час покаже, але я вважаю... Важко захоплюватися тобою, такою людиною, що, яка акцентує на те, що важкий час і дає свої гроші. Це теж одна з грань твого характеру, твого стилю життя, тобто не випрошувати, не вимолювати гроші, а самому реально мати ідею, потім ту ідею втілювати і втілювати за допомогою своїх фінансів, таких, ну, незначних фінансів. Я думаю, що тут варто захоплюватися не тільки мною, а й моїми вихованцями, адже хочу десь наголосити, що вважаю, що ця медаль взагалі би я б ніколи не отримав, якби не моє сузір'я в кінці кінців. Ну так, це спільна така так, це, напевно, дітей. І ці діти. І хочу, зокрема, подякувати батькам цих дітей і подякувати керівництву Тисменської школи Марії Дмитрівні Люті, адже гурток працює і відчуває повну підтримку різних інституцій. Це є і не тільки адміністрація школи, це є і, зрештою, ваш колектив телебачення, це є і будинок дитячої творчості, це і Мала академія наук України, це теж важливо, чи це робота з молоддю обдарованою. Тобто, десь завдяки цьому ми щось робимо, і воно десь виходить, щось здається. Звичайно, плани є. Ще раз повторюся, це якби можливо трамплін такий, щоб надалі досягати певних успіхів. Чи для тебе це було дивиною, що тобі сказали, що тебе нагородять? Чи ти був, так би мовити, повідомлений завчасно, що тебе представляють до такої ось нагороди? Знаєте, кожну нагороду отримувати, звичайно, дуже приємно. У мене є багато вже грамот і голів обласної адміністрації, і голови обласної ради, і грамота міністра у справах сім'ї, молоді і спорту. Ще десь років 10 тому я її отримав. І різні були відзнаки. І, чесно кажучи, колись я інакше це сприймав, повірте. Бо коли отримав цю медаль, там зустрічаються з друзями і з срібною призеркою Євроігор, що дуже приємно. Щойно вона принесла на церемонію вручення свою медаль з Олімпіади, а я мав цю медаль. І я розмовляю з представниками ЗМІ, і кореспондент газети «Експрес» каже мені: «Богдане, візьми і прищепи її сьогодні, ти заслужив». Але я кажу, якби не війна в державі, я, напевно, без радістю її почепив і пройшов себе по стометрівці, так гордо піднятою головою. Але повірте, відчуття зараз такі, кожного дня все одно це на голові висить. Можливо, не відчувається повністю та радість, яка би могла бути. Я вважаю, що треба, звичайно, от коли Україна переживає таку, я би сказав, трагічну сторінку своєї історії, і як сказав народний артист України Вадим Дмитрович Крищенко, вона зараз зігнута, вона згорьована, бо ховає своїх синів, але тим більше я вважаю, що кожен повинен на своєму місці праці долучатися і робити все для того, щоб Україна була, щоб вона перемогла. І тому, знаєте, коли завершиться війна в Україні, коли вже не буде цього жахіття, коли не будуть гинути люди, напевно, я зможу тоді порадіти і свої медалі. А так вважаю, що це десь оцінка моєї праці, хоча, знаєте, все-таки хочу, аби я би краще цю медаль десь віддав, аби війна закінчилася десь краще, але шкода, що так не можна зробити. Я тобі бажаю, щоб і ти надалі так працював і мав винагороди, тому що дуже добре, коли роботу людини бачать, коли оцінюють не тільки тут у місті, в районі, але й в області. Це вельми приємно, що наш колега такий молодий, а має таку заслужену медаль, дійсно заслужену, тому що іноді, можливо, відзнаки даються не так чесно і порядно, а тут людина просто цьому заслужила, тому що свідком того є і я, яка слідкує за роботою цієї дитячої студії, знаю Богдана як добру, гарну, безкорисливу людину і вважаю, що таким людям варто давати медалі, нагороджувати, тому що такі люди є взірцем в роботі. Я тобі бажаю, щоб кожного року були якісь винагороди, і щоб твоя студія надалі гриміла по всій Україні та за кордоном, так як це ти робив в позитивному відношенні, тобто були завжди заслуги. І я думаю, що варто показати нам цю медаль, як вона виглядає. Ну так. Є посвідчення таке, і, власне, така медаль, яка тут є зображений герб Івано-Франківщини. Мені вручав цю медаль заступник голови облдержадміністрації. Ну, він сказав, що нагорода ніби знайшла свого героя. Я так відчув, що, напевно, заслужив, але знову ж таки хочу повторюватися. Це завдяки не тільки моїй праці, а праці всіх людей, які мене підтримують. Я хочу десь на завершення нашої розмови подякувати усім і запевнити, що це ще не кінець. Повинні бути успіхи. От, зокрема, сама нова новина, наш фільм «Обійми мене, Ісусе». Буквально цими днями подано на 7-й міжнародний фестиваль телевізійний «Дитятко» у Харкові. Ми є учасниками всіх семи
фестивалів, які відбувалися. На жаль, останні роки не їздимо, бо діти не мають змоги тепер побувати там через ті всі події, які є в Україні. Але ми беремо участь, тобто десь творимо і змагаємося. Зараз 75 країн світу вже представили свої роботи, більше 1000 робіт. Це і Сполучені Штати, і Італія, і з України є. І я вважаю, що нам потрібно, треба постійно там бути, аби ті зміни це не пролетіло через цей фестиваль. Всім дякую і ще раз хочу побажати і собі, і нам всім миру і спокою в нашій Україні, бо я вірю, що буде все добре. Не може бути, в нас прекрасні люди в Україні, прекрасні люди на Прикарпатті, прекрасні люди в Тисмениці, і все буде добре. Що ж, ми тобі дякуємо.